Транзит російського газу Україною до Європи скоротився на третину менш, ніж за тиждень. При цьому словацька сторона, яка цей газ приймає, заявляє, проблеми з перегону блакитного палива немає. Про транзит газу Україною ми сьогодні говоримо із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю. Тож, скорочення транзиту, чи означає це початок нової повномасштабної війни з Росією газової? І чи може дійти до того, що Росія повністю перекриє газ до Європи? Знаєте, ми звикли до таких термінів, там війна, там надзвичайний стан і так далі. Дійсно є проблеми взаємовідносини України з Росією. І дійсно ці проблеми можна буде називати війною серйозною, коли ми війдемо в опалювальний сезон. І в нас не буде чим опалювати домівки там і давати газ підприємствам. На сьогоднішній день, в принципі, такої великої проблеми ще не видно. Україна потихеньку закачує підземні сховища природний газ, що власного видобутку, що із спотового ринку. Можливо, спотового ринку ще не дійшло до закачування, постачається підприємствам. Але, в принципі, зараз видно, що Україна, якщо не буде дуже серйозної зими, може мати надію на те, що впорається ситуація. Є в нас серйозні проблеми по відношенню до ціни, до формули формування ціни на блакитне паливо, яке постачається з Російської Федерації, і ці питання винесені в арбітражний розгляд в Стокгольмі. І тому ми будемо дивитися, як буде проходити цей арбітражний розгляд. Я візьму на себе там таку якби смілість на те, щоб спрогнозувати, що Росія буде намагатись в передарбітражному провадженні поговорити з Україною і домовитись якось. Україна буде стояти на своєму, але я думаю, що при посередниці європейської спільноти і комісара Гюнтера Оттінгера можливі якісь домовленості по якійсь із цін. Там ясно, що Росія не хоче опускатися нижче 350, це така фетиш такий, мабуть, що в голові керівництва Росії, тому що 350 Китай, але там ще треба побудувати і так далі, і так далі. Україна має боротись за ціну до 300 доларів. Це такий мій меседж. Думаю, що Україна може зробити ціну і домовитись по ціні від 300 до 350. Але якби це були економічні розрахунки, якби це були економічні домовленості, це одна справа. А тут йде такий вплив політики і плюс неадекватного інколи сприйняття реалії президентом Росії. А чи може Росія дозволити собі довготривалий газовий конфлікт з Україною? Зараз, я думаю, що не дуже вона може це собі дозволити, тому що бюджет «Газпрому» спрогнозований на те, що вона продає газ Україні. По великій чи не по великій ціні, звісно, що там закладена інша ціна, але вона продає газ, цей обсяг газу. Зараз Україна не споживає російського газу. І Україна хоче відмовитись повністю від російського газу. І чи це можливо, будемо бачити в розвитку подій. Для Росії кардинально не втратити український ринок. І всі ці заяви, блефові заяви про те, що та ось сюди осушимо трубу, південний потік і так далі, я його в вашій програмі і на інших каналах називав блефовим і буду називати, він фактично є довготривалим, високозатратним. І непрогнозований з економічної точки зору, тому що до сих пір ніхто не може назвати ціну транспортування на 100 кілометрів, 1000 кубометрів природного газу. Вона, звісно, буде в рази дорожча, ніж транспортування по існуючій газотранспортній мережі України. Тому для Росії важливо все-таки домовлятись. Вона перегнула палку, на цю палку вже не реагують. А якщо і реагують, то так не досить сильно. І тому Росії потрібно все-таки домовлятися.
І українська ГТС все ж таки має велике значення для Росії. І Південний потік, і інші обхідні газогони не можуть бути альтернативою. Виходить, однозначно, так? Є дослідження, сюди буквально декілька днів тому опубліковане Міжнародного валютного фонду, місія якого працювала з інформацією про можливість альтернативного постачання блакитного палива, якщо буде розвиватися конфлікт з Україною. Його фактично не існує, тому що якщо імовірність така не дуже висока, але якщо Південний потік буде побудований, то це 5 років. Це не менше, ніж 5 років. На Китай теж немає інфраструктури, куди скидати цей газ. Північний потік, він не забезпечує всю Європу, він тільки для північних країн і областей Європи, частини Європи. Тому фактично Росії нікуди продавати газ, якщо буде повністю призупинено транспортування по українській території. Я маю надію, що тверезість і така, скажімо так, зваженість в головах не тільки керівництва «Газпрому», а й Російської Федерації візьме гору, і це будуть домовленості, і потрібно йти на поступки. Я рекомендую російському керівництву забути всі свої такі дуже круті заяви, а йти на поступки, інакше буде дуже проблеми великі в «Газпрому», вони вже є. Він втрачає ринок Європи такими прогресуючими темпами, біля 15% втрати, які заміщаються норвежським газом, а скоро прийде сланцевий газ в контейнерах із Сполучених Штатів. Так. Скорочення транзиту газу до Європи, що воно для Європи означає взагалі, чи це критично? Це критично. Що стосується Європи, це досить серйозні такі підстави є про те, що говорити, що для Європи це важливо. І для України це важливо, а для Європи це важливо не менше. І тому Європа й тисне на Україну, щоб Україна, можливо, відійшла від якихось своїх принципів, від якихось національних інтересів, а пішла на поступки Росії. Росія не хоче йти на поступки. Україна не може йти на поступки, тому що ті пропозиції, які були озвучені керівництвом РАО «Газпром», є неприйнятними, і вони завжди можуть бути змінені одним розчерком пера голови уряду Російської Федерації. Тому, звісно, що Європа, скажімо так, хвилюється за цей опалювальний сезон. Але можна сказати Європі: ви знаєте, а вас частину країни загарбали? У вас немає жодної краплини газу зараз? Ні, він є, він постачається через українську територію. Тому якщо ми відстоюємо одні цінності, то давайте в одній команді і воювати за ці цінності. А як Україна може довести Європі за нинішніх умов, що вона надійний транзитер? А вона доводить це вже всієї своєї діяльності на протязі цих років незалежності держави. Тобто жодного разу, і це не має ніякого доведення з боку Російської Федерації, Україна не відбирала лишнього пального, блакитного палива. Тобто навіть тоді, коли були оті проблемні моменти 2009 року, то була спеціальна комісія, яка довела, з європейського боку незалежна комісія, яка довела, що було скорочення постачання природного газу з боку Росії, зменшення постачання, а не Україна відбирала. Мало того, згідно існуючого на той час контракту, Україна мала право більше відбирати обсягу, просто платити за це. А ми завжди платимо, ми завжди виконуємо свої зобов'язання. Зараз заборгованість, тому що немає погодження по ціні, і це принципова позиція уряду. Я вам дякую за цікаву розмову. Про транзит газу з Україною ми говорили із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Залишайтеся з першим діловим. До зустрічі.